Ну що, дорогі друзі, завтра йду в воєнкомат. Сьогодні незаконно вручили повістку, оскільки я взагалі прописаний в іншому місті. Тим не менше, вимагали від мене незаконних даних, вимагали від мене, щоб я відповідав на персональну інформацію. Ну, в принципі, зараз побачите все без монтажа самі, як себе поводять працівники поліції. А знаєте, чому мене викликали? Тому що я скаржився, знаєте, на кого? На нашого нового дільничого, який вчора в 9 годин вечора, тобто в 21.00, гепав до мене в двері без ухвали суду, бо начебто хтось написав заяву. Я вам ще раз говорю, ми займаємося дуже серйозними справами, і те, що на нас пишуть заяви, це цілком нормально. Але приходити в 9 часов вечора, а потім навіть не попросити вибачення, розбудити мені дитину, і коли я прийшов, зараз ви побачите, як це все було в цій так званій поліції на Пирогова 4 в Вінниці. Ну, дивіться самі, це просто жах, як вони займаються безпреділом. Тобто я офіційно заявляю, що на Пирогова 4 працюють бандити, злочинці, і ніякої там поліції немає. Слава Україні! Так ось, воєнкомат по місцю свого проживання я вже являвся, тому будемо чекати судових рішень по даному питанню. І, якщо потрібно, я знову з'явлюсь у свій воєнкомат і з радістю піду захищати свою країну. Але це не значить, що всякі мусора продажні будуть ось так мене підставляти, як це вони зробили сьогодні. Увага, дивіться, без монтажа. Так, підійшов до мене ось громадянин, називається, хто ви? Я сиджу в поліції. Представник військкомату. Представник військкомату. Ось я зайшов в поліцію до Олександра по питанню там... якогось дільничу. Прийшов до мене працівник військкомата. Що ви хочете? Запитати, чи ви є військовозобов'язані. На яких підставах? Чи є громадянин України? На яких підставах? Чи ви були... На яких підставах ви задаєте ви правозахиснику, журналісту ці питання? Ставали на облік військкомата. Ви чуєте, що я вас питаю? На яких підставах ви задаєте журналісту ці питання? Назвіть мені статтю закону, чому ви вручаєте... Зараз хочете там, я не знаю, що ви, кстати, хочете, пов'язку вручити? Я хотів вас запитати, чи є... Ні, то ви хочете пов'язку, то вручайте. Я знімаю все. Всі ваші корупційні дії будуть сьогодні в ДБР. І проти вас буде порушена кримінальна справа. Оскільки ви дієте незаконно. Я не зобов'язаний відповідати, згідно статті 63 Конституції, яка в військовий час не обмежується, на будь-які питання будь-кого. Придивіть свої посвідчення, хто ви. Я вам подивляю. Ну, я на камеру. Бо треба, щоб вже знали, хто у нас займається корупцією. У нас Медіакор, інформаційне агентство. Можете зайти подивитися. У вашому військкоматі взяли недавно за 3 тисячі доларів на хабарі на гарячому. Я нічого там не брав, я за це не чув, будь ласка. Хто ви? Старший сержант. Чудово, старший сержант. Які ще питання, старший сержант? Статтю 63 Конституції вам відомо? Відомо. Будь ласка, направляйте вам повістки. 69. Я вам ще раз наголошую, я повістки направляються за місцем реєстрації. Будь ласка, заходьте і направляйте повістки. Які питання? Куди направляєте? Пожалуйста. Я прийшов запитати. Ні, ні, це корупція стоять, ні. А чого? Бо це корупція, зараз побачите. Корупція чого? Стаття 63 Конституції України. До мене прийшов громадянин. Ну, задає мені якісь питання. Хто він такий, щоб мені задавати питання? Військомат. А мені яка різниця, що він з військкомату? Я не хочу відповідати на його питання, я не зобов'язаний. Я зобов'язаний з'явитися в військкомат, так? А я не зобов'язаний відповідати, був я в військкоматі чи не був, і з яких підстав я там був. Будь ласка, є повістка, звертайтеся. У мене є офіційна адреса. Я вас слухаю далі. Ну, то повинно. Запитую вас. Що ви запитали? Починаєте на камеру, починаєте ви такі. Ну, тому що я не буду вас на ваші питання відповідати. Згідно чинного законодавства, стаття 63 Конституції України. А згідно статті 69, ви зобов'язані звернутися... Стаття 69 яка? Да. Стаття 69 яка? Указ президента України. Це указ, я вам по Конституції. Що вище, Конституція чи ваш указ? Конституція України. Конституція України, стаття 65. От бачите, от вам і корупція. От 65. Що корупція? Ну, корупція. Чим корупція? Ну, зараз вам скажуть правоохоронні органи. Я відповідну заяву підготую, не переживайте. Ви не маєте права громадян приходити і питати. Нема у вас таких повноважень. Як немає? Немає.
Я не зобов'язаний вам відповідати, був я в військкоматі чи не був. Ти як не підійшов сам, є представники поліції. Мені без різниці, а вони на яких підставах можуть мене питати, де я був чи не був. Це ви їх визвали, Саша? Ні. Він тут дежурить. Ну, то розказуйте, на яких підставах. Я не питаю, чи ви... Я журналіст, я вам представився. Не, нічого не покажу, не представляю. Зараз на камеру починаєте говорити. Я вам заявив, що я журналіст. То він запитав, що не можете показати йому документи? Ні, проблема, бо він не має таких прав. І я це доведу в суді, що він зараз порушує і коїть злочин проти мене. У нього немає таких повноважень. Відкриваємо Конституцію. Частину 2 статті 19 Конституції. Ви зобов'язані діяти в межах та в спосіб. Передбачений Конституцією. Іде мобілізація. Нехай іде, будь ласка. Я не буду відповідати на його запитання. Ще раз наголошую. Покажіть йому документи, то все. Я не буду показувати, ще раз наголошую, це незаконні вимоги. Все. А чого незаконні? Ну я ж вам поясню тільки що. Чи ви теж з ними заодне, Саша? Та не заодне. Ну а чому ви задаєте мені ці питання? Я хочу закінчити нашу то розмову. То ми закінчимо, хай вони собі вийдуть, ми з вами закінчуємо нашу розмову. Вони хай направляють повістку, як положено. Згідно чинного законодавства, будь ласка. Ну то ж направити. То хай направляє. Чого він тут сидить ще? То що, ви складаєте там свої акти? Ви можете складати що хочете, я все одно скажу вам кримінал. Ви вже собі наговорили. Так що вперед складайте акт. Вперед. Ви зобов'язані направляти повістки по реєстрації. Де я прописаний, я в тому воєнкоматі був чи не був, я просто не буду відповідати по одній простій причині. Тому що я вважаю, що ви на цьому заробляєте гроші. Ну це моя думка особиста. А то, що я зараз мобілізацію, нема такої думки у вас? А в мене є думка, я захищаю, ви ж не знаєте, хто я, правда? Ви не знаєте, скільки я військовий, а що я маю вам представлятися? Ну, я вам представлюсь в суді, вам суддя скаже, що ви скоїли злочин. Ви незаконно прийшли до громадянина, щось требуєте, якісь відповіді на питання, порушуєте статтю 363 Конституції. Я не зобов'язаний відповідати на будь-які ваші запитання. У мене є свій військкомат, і вони мають до мене питати, був я, не був, де, що, звідки, як. А яка різниця? Ну, може, не в цьому районі. Ну, яка різниця? Я просто не хочу... Я можу зараз показати йому документи, і на цьому все закінчиться свято. Але я хочу людям показати, що особа коїть злочин. Не можна так себе вести. Ні, покажіть. Не покажу. Ні. Ну, ви були в цьому документі. Я вам ще раз пояснюю. Я не буду відповідати на його запитання. Ви розумієте, Саша? А знаєте чому? Я вам пояснюю. Тому що вони коять злочини систематично, ходять, вручають повістки, потім обналічують людей. І одного на 3000 доларів зловили. Ви знаєте, в вашому воєнкоматі. Ну як обналічують? Беруть взятки. Ще як вам по-другому? Ось до ДСР, ну, я там вас, знаю. Якщо у вас буде така інформація, то... А мені не треба, щоб була, в мене є така інформація, де на гарячому погорів 3000 доларів. Ви... Це ж не всі святі. А мені не треба. Ну то беруть, значить ми їх теж ловимо. У мене антикорупційне інформаційне агентство. 7 мільйонів переглядів вже в Ютубі. Ви будете звіздой. Що ви порушуєте статтю 63 Конституції, задаєте громадянину питання, які ви задавати не маєте права. Так що ви будете під час мобілізації? Покажіть. Ні, я ж пояснив уже вам. Я ж не попугай вам повторювати. Я пояснив, я ніяких документів йому показувати не буду, оскільки він коїть злочин. І ви, як працівник поліції, маєте це зафіксувати. Я все знімаю. Що він коїть злочин, а саме перевищує свої повноваження. Фіксуйте. Чим перевищує? В нього нема таких повноважень задавати громадянину питання, був він чи не був. Нема в нього такого питання. Да. В нього нема такого. Чи виконав я свій обов'язок, чи не виконав, це зовсім інше. Да? Це мають задавати питання трошки інші люди. Правда? Там, де я прописаний, моя реєстрація і так далі. А ось прийшла людина, зараз прийде ще один кадр. Теж мені будуть сунути оце все. Я їм все скажу в судовому порядку, ці їхні штрафи, покажу людям, як з ними треба працювати. Я знаю, чому я знімаю, тому що це, я вважаю, що ви корупціонер. Ну, це моя особиста думка, я це буду доводити в суді. Ви фіксуєте, що я повідомляю про скоєння злочину, чи ні? Що? Я повідомляю про скоєння злочину, перевищення, а на що мені писати? Я вам повідомляю як працівнику правоохоронного. На 102 повідомлення.
Ну, після розмови повідомимо, тоді на 102. Раз ви відмовляєтесь прийняти заяву. А що? Це ну, бо ви відмовляєтесь, тоді приймайте заяву. Пишіть самі. А що це як? Ви пишіть заяву? Це ж власноручно пишеться. А я не хочу зараз її писати. Я заявляю вам усно заяву про скоєння злочину. Ви ж чомусь зобов'язуєте мене пред'явити удостовірення непонятно кому. То ви не хочете пред'являти. Не хочу, це моє конституційне право. Він ссилається на указ президента, я на конституцію. Я не розумію, ви хочете виписати повістку гражданину? Пожалуйста. Допитати, чи ви були, чи не були. Я вам ще раз наголошую, відповідати на ці незаконні питання я не буду. Як ви не розумієте? То були ви чи ні? Ви чуєте мене чи ні? Я вже п'ятий раз повторю. Ще шостий раз повторити. Хорошо, ви обліковувались в інформації? Я ще раз вам повторю, вже п'ятий раз повторю. Я відповідати на незаконні запитання не буду. Стаття 63 Конституції України. Відносно себе я не даю жодних пояснень. Ну, це ж 63-я, що відносно себе і членів своєї сім'ї. Маєте право давати, маєте так, право. Я не даю, будь ласка. В нього є законні способи направляти всім повістки по місці їхньої реєстрації. Будь ласка. І повноважна особа, він не є повноважною особою. Ну, тому що він ходить, я вважаю, що він не повноважна особа. То що ж він? Якщо він фізично ходить, значить він не повноважна особа? Ні, він не повноважна особа вручати повістку. Він пред'явив вам документ. Ви чуєте, що? Я зараз з ким говорю? Я з вами говорю чи з ним? Ні, то ви... Ну, ви їх визвали, щоб мені вручили повістку? Тому що я прийшов, скажетесь, на участкову чи? Ми просто затягуємо час. Понимаете? Ну, та, а чого ви... Він прийшов, запитав вас, ви не можете дати йому документи, щоб ми... А чому я повинен йому, на який пошліться на статтю Конституції або закону, де я повинен щось комусь пояснювати? В смислі? Ну, чому я повинен пояснювати? Указ президента про воєнний стан. Указ президента? Да. А що там написано? Стаття 63 обмежується? Зараз. Обмежується стаття 63? Там не написано це. О, чудово, бо вона не обмежується. Ну, так... Статті 64 зазначено, які статті не обмежуються. Там все, будь ласка. Написано. Саша, я з вами не буду спорити. Чи ви з ними співучасники, чи я не розумію, що це відбувається зараз? Я говорю, що він працює в воєнкоматі. Прийшов вас запитати. Я вам ще раз повторюю, я не буду відповідати. Що мені, десятий раз повторювати чи як? Ну, відповідайте, я що? Хоче порушувати далі закон, будь ласка, вручайте повістки, складайте акти, я їх оскаржу, не питання, я ж нічого не кажу. Є, що? Я не відмовляюсь від повістки, вручайте. Я чекаю. Що я відмовляюсь, вручайте, що вам? Послухайте, мій час стоїть $500 час, розумієте? Ви або вручаєте повістку, пишете акт, або забираєте і йдете, все. І я продовжую розмову з працівником поліції. Ви були ось вас, але на обліку. Ви глухий? Ну, у вас проблеми з слухом? У вас проблеми зі слухом? Я вам вже повторив сьомий раз. Добре. Ну, люди бачать, я повторюю вже сьомий раз. Я відповідати на ваші питання не буду. Все. Ви вручаєте, що там акт пишете? Тупий чи що? Ну, пишіть акт. І що, не я його скаржу. Спустись мені, скажу. Представте документи. Які? Так. Ну, я сказав ні. Ну, у вас є собі? Я вам ще раз наголошую, є. Зайди сюди, ось прийшов чоловік з воєнкомату, хоче, щоб якраз спитати документи, мені показалось. Внизу із цього Котіжанського, чи кинуть там щось. Ну так, да, він тут. Я не розумію, то ви мене затримуєте чи як? Хто вас затримує? А чому ви тоді? Я хотів вас опитати. Ну тоді все, розмова закрита. Що за? Ви пишете мені чи ні? Ну дайте якісь документи. Ну то я ж вам пояснив. Я ж вам пояснив. Я ж вам пояснив.
Скільки ще мені раз пояснити? Якщо я не затриманий, на все добре. Що? Якщо ви мене не затримуєте, на все добре. В смислі? А чому ви вас затримуєте? Я не знаю, ну ви ж так себе якось всі ведете, зібрались тут бойці, розказуєте статтю 63 Конституції, не знаєте. Тоді питання закрите. Я зараз передзвоню до начальника поліції, хай з вами розбираються. Чого ви так себе ведете з юристами? Як? Відео є. В смислі, як можна? Ну, так ви себе ведете. Зараз начальник буде дивитись на це. Це як ми ведемося? Негативно, погано. А тому що? Все тоді. Я можу йти? Ні, то він складає акт. Ну, будь ласка, складайте акт. Складайте якісь свої засобі. Ну, то складайте акт. Шевлюк Олександр Вікторович. А ви на яких підставах розголошуєте персональні дані? Що? Персональні дані на яких підставах ви розголошуєте? Ви. Ви тільки що назвали моє прізвище, ім'я по батькові. Молодці, просто чудово, супер. Ви ж самі пристали. Бачите, народ, як працює наша поліція. Вручайте. То мені хоч буде що скаржити. А то скажете, що... А ви, Саша, даремно порушуєте закон. Я про вас таке не очікую, якщо відверто. Ви назвали мої персональні дані. На яких підставах? На яких ви підставах назвали мої персональні дані? Пишіть, Шевлюк Олександр Вікторович, ви ж назвали мої персональні дані. Молодці, вперед. Йдемо вже далі порушувати, як же ж. Олександр Вікторович? Угу. Ось так у нас люди порушують закон. Так що... Буде цікавий репортаж суда. Ви прийдете, я надіюсь, ви посадова особа. Ваша адреса, будь ласка. Ще одна персональна інформація. Давайте, ви ж продовжуйте, Саша. Покажіть вашу адресу. Ну, нема в мене адреси. Бомж, без определеного місця жительства. Три квартири в мене. Одна в Києві, одна в Херсоні, одна в Японії. То в Вінниці ви живете? В Вінниці, де ви? То я ж вам пояснив. В Вінниці живете? Да, живу, приїжджаю. Скажіть. Ну то ви ж персональні дані хочете. Далі мої персональні дані оголошувати. Оголошуйте. Адресу скажіть. На яких підставах ви зобов'язуєте мене казати адресу? Що? На яких підставах ви зобов'язуєте мене казати адресу? Я не зобов'язую. Ну то я сказав. Я... Ну то ви пишете. То ви акт. Ви ж не повістку, ви акт вставляєте, що я відмовляюся. Скажіть. Ви ж акт мали составляти, то составляйте акт. Давайте ж повістку. То я ж сказав. То составляйте акт. То ви ж кажете, що в Вінниці живете. То составляйте акт. То ви повістки будете розписуватися? Я ж вам ще раз пояснюю. Чому акт складає? Хай складає акт. Ну, то хай складає, складайте акт. Складайте акт. Я його скаржу. Є відео, все чудово, складайте акт. Ви відмовляєтеся від повістки? А чого я відмовляюся? Я просто не хочу вказувати свої персональні дані. Бо для вас буде дивно, написано, вас потім буде дивно, що я на всю Україну захищаю свою державу, був там, де я не хочу говорити чого, і ви потім поймете, чого я вам зараз не даю свої персональні дані. Бо ви дієте не в межах чинного законодавства. От вся ваша проблема. А він що, не захищає? А чому він зараз мої права порушує? Разом з вами, ви ж теж персональні дані мені скажуть. Ну, Саш, ви тільки що порушили мої права. Він запитав, чи ви ним немає. Нас іде утилізація. Ну, то хай іде. Ну, то що ж хай іде? То він запитав, він виконує свою роботу. Запитав вас, чи ви були в воєнкоматі, чи не були. Це що, тяжко? А чому я должен відповідати? А чим він порушує? Це ж не порушує. Це порушує. А чим порушує? Це порушує. Що запитав вас? Да. Я не повинен відповідати на його запитання. Можете не відповідати. То я ж сказав вже сьомий раз, а ви мені одне те саме. То ви відмовляєтесь від повістки? Пишіть акт. Відповістки відмовляєтесь? Я вам ще раз говорю, пишіть акт. Або ви давайте мені повістку, я на ній розпишусь. Даю повістку. Давайте повістку. Адресу, будь ласка. Немає в мене адреси. Ну, місто Вінниця. У мене є зареєстрована адреса. Куди направляється повістка? Місто Вінниця. Він ж каже, десь постійне місце проживання. Якщо він в Вінниці не прописаний, то ніч немає. Я реагую, Саш, тому що вони там роблять таке тирло, а ви їм цьому зараз помагаєте. Це хто вони? Воєнкоми. Воєнкоми? Так.
У мене 7 мільйонів переглядів за 28 днів. Щоб ви розуміли. І люди знають, що вони роблять. А суд коли буде, коли суд визнає ці дії незаконними, оце все вручені. От тоді буде смішно. Це все вручені? Ну так, да, це ж все незаконні дії, зараз він робить. Це чудово, хай пише. Ну, що ви так вважаєте? Я не вважаю, це суд, є практика. Я не вважаю. Ви побачите рішення, я вам принесу рішення суда, принесу це безпосередньо начальнику внутрішню безпеку. Все як положено. Ну а як же ж? Прийшов якийсь громадянин, задає мені питання. Я представився вам. Ну, прекрасно. На вашій вимові показує. Ну, тоді прекрасно. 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 Що, це тяжко сказати? Чи ні. Що? Ми із людей якось починаємо з вами. Ні, ні, не тяжко. Ми не конфліктуємо. Ви зараз порушили низку конституційних статей. Ви особисто і пан. Ну, ви назвали мої персональні дані. Я їх не оголошував. Ви не оголошували? То ви я ж відео веду. Ви ж йому саме сказали. Що я сказав? Як вас звати? Я, де я сказав? Відео я повністю веду, навіть не перериваю. Ну, він запитав. Ну, на відео все є. Ну. Я його публікую, щоб не казали, що... Списка, що отримали. Все, дивіться, розписуюсь, що я отримав. Так? Можете потримати, я під... щоб всі бачили, що я отримав повістку. Дивіться. Люди, я підписуюсь, так? Шавлюк, так? Ще навіть вам таке напишу. Шавлюк Олександр Вікторович. Персональні ж дані мої вже знаєте? От я вам написав. Ну, ви назвали, я записав. Так, да. Можна вже отримати повістку? Ні, це мені. Ага, то давайте мені повістку. Коли я маю явитися? Завтра на 9 годину на Довженка 28. Вау, чудово. Для уточнення додаткових даних. Угу. То у вас тут не написано для чого? Там написано. Де? Там є комісар підписав для уточнення додаткових даних та проходження медичного огляду за адресою вулиця. То проходження медичного огляду? Прийшов ще... мати паспорт, військовий обліковий. Все прекрасно. Готуємося до судового процесу. Я вам дуже дякую. Будь ласка, дякую, гарного дня. До побачення. До побачення. То що ви будете заяву писати? Так, да, я буду писати заяву. Тільки не вам. А кому? Ну, в іншій спеціальній службі. Ви точно не приймете ніяких заходів. Добре, Саш. А чи це? Я на цього участкового. Я зараз Лені наберу, я їй об'ясню, що произошло. Щоб потім на мене не скаржились, не жалувались. Я не знімаю свої претензії по участкового. Я, значить, буду діяти по-іншому. Це він незаконно до вас прийшов, так? Не тільки. Ви незаконно розповсюдили мої персональні дані і кажете, що я їх оголошу. Я вважаю, що ви скоїли проти мене також злочин. Вибачте. Це але ясно. Так, да, ви також. ДБР буде розбиратися. А що ви самі вам представили? Ну, відео все є, я його не буду спеціально навіть монтувати, я його так і викладу. Щоб потім не казали, що хтось щось змонтував. Що ви відмовляєтеся на те, що відмовився? Від чого? М? Відмовився від чого? Від пояснення. Ні, я пояснення надам. Я відмовляюся від зняття своїх претензій до Дінечки. Пишіть пояснення. Чи заяву на Дінечку? Я пояснення вже всі надав. Я тоді зрозумів. Це якийсь просто... Ні, так просто не робиться. Персональні дані взяли мої, оголосили без мого дозволу. Я спеціально я вам говорю, я їх не називав. Ну ви ж йому самі сказали. Ні, на відео є. Я йому сказав після вас, так. Да. Ось до я коли підписав уже, я йому сказав після вас, на відео це є. Ви розголосили мої персональні дані, будучи працівником поліції. Слухайте. Ну ви взагалі розумієте, Олександр, що ви наробили? Олександр Вікторович, ви взагалі були? Вам чесно? Так. Да. Да. Я прописаний в Козятині. Мене... Зацепка якась непонятна. Я виключаю, ми нормально поговоримо.